Ось із цього місця розпочинаються заліщики. Місто з яскравим минулим та досить сірим і одноманітним сьогоденням. Бо від колишніх розкошів європейського курорту тут залишилися лише примарні спогади і руїни. Палац Бруницьких. Колись тут збиралася польська шляхта, греміли пали та гостював сам цісар Франц ІІ. Зараз же це пустка, де не зустрінеш жодної живої душі. А в стінах ще однієї пам'ятки часів польської шляхти будинку товариства «Сокіл» виступала сама Соломія Крушельниця. Зараз же це кінотеатр, і він теж занедбаний. Колись цими вулицями гуляли поляки, німці, євреї, а зараз же навіть корінні українці тікають за кордон. До речі, від єврейського народу тут залишилася синагога, та й та, скоріше, привид із минулого. Порожня і закинута. І нарешті набережна. Колись серце міста із розкішними готелями, пансіонатами, яхт-клубами і тисячами відпочиваючих. Зараз, як бачите, тут і не пахне туристами. Але мої агенти довідались, що зовсім поряд є дуже популярне місце – Джуринський водоспад. Тому перевіримо, яка там інфраструктура. Ми під'їжджаємо зараз до водоспаду, але тут є перша перепона – шлагбаум. Добрий день. 40 гривень коштує за місто. Так, давайте, 40 гривень. А скажіть, на що йдуть гроші ці? Займається прибиранням території. Сподіваюся, сміття тут збирають так само ретельно, як і гроші за в'їзд. Багато тут людей буває? Декілька тисяч. Декілька тисяч за день може бути? За день, так. Нічого собі. Може, що ж вони там роблять? Структурно віддихають. Там інфраструктура є? Є. Гендалики. Гендалики є? Ну так, є кофе, там пиво. Яка розгалуджена інфраструктура? Все, щасливо, ми поїхали. Дякую, дякую. Подивимося, який він, Джуринський водоспад. Але, як виявилось, дістатися до нього навіть автобусом не так вже легко. Краєвиди тут, звичайно, гарні, але ось зараз дорога стає дуже небезпечною. Адже ми ледь не погубили колеса на ґрунтовій дорозі. Взагалі було б непогано цю дорогу зробити. В ідеалі, звичайно ж, зробити асфальт. Чи підсипати камінчиків якихось, подивіться, болото. Якби не вправність нашого водія і штурмана Остапчука, знімальна група могла б взагалі зірватися з обриву. Там реально провалля. Стоп, стоп, тут обережно, обережно, обережно. Водоспаду я поки що не бачу. О, гляньте, сміття, яке мали прибирати за ті гроші, які ми заплатили на в'їзд. Якщо підрахувати, щодня туристи тут залишають близько 10 тисяч гривень. Невже цього недостатньо, аби прибрати територію і прокласти нормальну дорогу до водоспаду? Стоп, стоп, давайте не їхати далі, боюся, що ми застрягнемо. Решту шляху доведеться долати пішки. Все, баста, автобус далі не їде. Подивіться, які ями, навіть оператор падає. Ну, блін. Метеликів розігнав. Як звідси вибратися? Сподіваюсь, водоспад вартий того, щоб так до нього протиратися. Ну, нарешті! Джуринський водоспад! О, як тут красиво! Гляньте, там люди купаються. А я чого стою? Нарешті настав час скупатися в водоспаді, і зараз мені потрібно знайти роздягальні. О, тут їх аж дві. Нудиська і цивілізована. Ну, майже цивілізована. І майже приватна. Хоч би стіни залатали. Ходімо, щось покажу, давайте. Це п'ятизіркова роздягальня. Тому що тут є гачки, тут є смітничка, і хтось дбайливо залишив труси на випадок, якщо ви забули свої. Так, все, я буду роздягатися, виходьте. Я зачиняю двері, виходьте.
Все, виходьте, двері зачиняються. Давайте, давайте, йдіть. Ну, давай, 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 давай. Боже, яка жахлива роздягальня. Але все одно, я вже готовий купатися. Подивіться, скільки людей на водоспаді. Я спробую протиснутися між ними. Вода, думаю, що холодна, бо чоловік ставить пиво. Оце відчуття. Особливо, коли оцей водоспад водою на тебе б'є, масаж просто неймовірний. Однак тут не вистачає якогось наглядача, людини, яка б дивилася за безпекою. Тому що там хлопці стрибають в мутну воду, де взагалі не зрозуміло, яке дно. І оце дуже погано. Немає жодної інфраструктури. Якби такий водоспад був десь в Європі чи тій же Канаді, повірте мені, тут уже була б купа ресторанів, навіть казино б поставили. Потенціал використовується максимум відсотків на 10. І це дуже прикро. Все, що мені зараз залишається тут зробити, це селфі. Дайте телефончик. Але, як виявилось, інвестори не поспішають вкладати гроші в розвиток курорту. Бо на Дністрі планують побудувати ГЕС. І тоді річка перетвориться на болото, а заліщики стануть промзоною.